ми зараз відновили в скритій формі. У нас фактично ми копіювали на сьогоднішній день модель Росії. Ну не може бути два формальних керівника виконавчої гілки влади. Або президент, або прем'єр. Хтось один повинен відповідати за виконавчу гілку влади. Оця дуальність, вона розриває. І декілька разів приїжджав сюди Нобелівський лауреат по економіці. Професор Майерсон, Чиказький університет, одна з кращих шкіл. Він виступав декілька разів на Ялтинській конференції. Особисто маю честь знати його. Він каже, що ж ви робите? Вас це розриває, цей дуалізм, він розриває. Як ви можете? Це ж не демократія, що губернатора призначає президент. Ну як з Києва можна призначити губернатора? Губернатора повинні обирати на місцях, як ми говорили, піраміда. І ви його призначаєте, у нього ж одна функція у губернатора. Щоб президент отримав голоса виборців цієї області на наступних виборах в парламент чи на президентські. Але ж Кабінет міністрів має бюджет реальний. А цей призначений губернатор, він навіть не Кабінетом міністрів призначений. І кожний прем'єр у нас історично приходить, він потім хоче свій політичний проект створити. Він думає, я знаю, він же не дурний, ти мене фунтом ставиш. Але я за цей час, у мене ж є ресурси. Я на ці ресурси собі союзників, якусь партію створю. І воно розриває країну зсередини. Отже, я вас раджу просто. От тут в останній невивчені уроки гетьманату, я якраз це я сформулював, як, очевидно, в основі я технократ. Це так. Я сформулював більш подробно ці три закони демократії. Як я їх бачу, це моє особисте бачення. На базі досвіду, що я бачу в світі. Але в нас ніхто на сьогоднішній день із всіх партій, які в парламенті, навіть не може підійти під визначення демократична партія.